Помахайте, шо? Сынок, улыбайся. Шо, дрифтувати будем чи ні? Не знаю. Ти хоч знаєш, як притормажувати? Так. Дивись, ми як будемо вставати, щоб тебе не збили. Ти що, хочеться, блядь, в сусіднє село їхати нахуй? Давай розвітайся. Дай дитину покатати на санках. А ні, не чути, Серьоз. Він на це. Ні. Блядь, зараз як занесу. Сідай! А туди, ближче до церкви, синьо. Ну, по-малому, блядь, дурак. Що, блядь? Що там, снігу поїв? Ні! Ні? Ні! Зараз поїси? Ні, ще не поїв. Ой, блядь! Сука, встане! А зараз? Ні! Ні? Давай розвертаємо. Ну. Чуєш? Дивись, блядь, йопта, ти аж замило. Чуєш? Писанки розвернуся, зараз... Ну, підійди сюди, чуєш? Іди на сюди. Покажись, блядь. Заебись, дивись. Де ж ти зараз додому лучше? Розвертайся. Зараз розвертайся. Зараз розвернеться ще до назад. А малому цьому геть. Ти не дивись, бо тут ямка ззаді така, рів чи як. Та все, давай наперед хіляти. Де малий? Що, синьок, покатати тебе? Давай я зараз саду, блядь. Що, я тебе помаленьку буду вести? Чого? Давай! Я їбав. Ой, блядь. Цепив? Цепив? То покажись там, чи що. Все? Да. Готов? Да. Тільки не вділяй, а нормально йде. Блять, як випаде, ну і он нахуй. Що ти делаєш? Так? Що ти делаєш? Ні. Блять. Я вже думав, що малий випав. Дай дитину покинуть. Що? Багато вкладати. Добре, тримайся. Як тобі, нравиться таке катання на санках? Впадеш вертати. Да, бо якщо впадеш вертатися, вже не буде.